Дорогі українці, законодавство України дозволяє стягувати з пенсіонерів від 20 до 50% від суми. Це половина пенсії. Коли це трапляється і як уникнути таких неприємних ситуацій українським пенсіонерам? Перша причина така. Ви знаходитеся на пенсії, але бачите, що на прожиття вам не вистачає. Шукаєте роботу або починаєте займатися якимось невеличким бізнесом, як підприємець. Ви молодець, але раптом вам приходить повідомлення з пенсійного фонду, що ви отримали переплату і вам треба її повернути. Яка переплата? Чому так трапилося? Та тому, що ви мали протягом 10 днів повідомити про своє працевлаштування пенсійний фонд. Якщо цього не зробити, то надмірно виплачені суми доведеться повернути в обов'язковому порядку. Ага, подумаєте ви собі, нема дурних. Та пенсія і так мізерна. І звідки взялася та переплата? Нічого не буду вертати й катма. І дарма. Маєте знати, що переплата утворюється через те, що нарахування виплат для працюючих і непрацюючих пенсіонерів різні. Тож, якщо людина отримала більше коштів, ніж би мала, вона може повернути їх добровільно. Проте у разі відмови пенсійний фонд почне стягувати самостійну суму переплати. Правда, не більше, ніж 20% з пенсії щомісяця, поки не погасить вашу заборгованість, а може звернутися і до суду. Повідомити пенсійний фонд про працевлаштування можна шляхом подання відповідної заяви через веб-портал електронних послуг або особисто. Друга причина – позбавлення частини пенсії за рішенням суду для сплати аліментів. Це щомісячні виплати на утримання дитини, які повинен сплачувати один з батьків, який проживає окремо від дитини. Батьки повинні отримувати дитину від народження до досягнення 18 років. Якщо дитина навчається або непрацездатна, то до 23 років. З пенсії на аліменти можна стягувати не більше, як 50% її розміру. Третя причина. Позбавлення частини пенсії за іншими рішеннями судів та виконавчими провадженнями, а саме на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємств, установ і організацій, на відшкодування пенсіонерам шкоди, якщо заподіяв комусь каліцтво або інші ушкодження здоров'я, а також у зв'язку зі смертю потерпілого, на повернення переплачених сум заробітної плати. Так, бувають і такі випадки. Є ще й інші види стягнень, але за ними може бути відраховано з пенсії не більше, як 20%. Четверта причина. В Україні щорічно зростають вимоги до наявності трудового стажу. Щоб вийти на пенсію у 60 років в цьому році, потрібно мати 30 років стажу. Але це не єдина проблема, через яку частина українців може залишитися без виплат. Громадяни України, які свого часу виїхали на заробітки до Росії та заробили там страховий стаж, тепер не можуть оформити пенсію в Україні. Також українці, які мешкали в Росії чи в окупованому Криму, а потім повернулися на підконтрольну Україні території, вони теж не мають можливості оформити пенсію. За законом, щоб призначити їм пенсії, потрібно отримати підтвердження Пенсійного фонду Росії про те, що Росія не виплачує пенсію. Через війну Пенсійний фонд не може отримати цих даних від Росії. Остання денонсувала угоду про пенсійне забезпечення між Росією та Україною. На жаль, йдеться не про сотню громадян, таких людей набагато більше.
Це питання має врегулювати законопроект номер 9453, який вже пройшов друге читання. Ним планується спростити процедуру відновлення пенсії громадянам України, які проживали в Автономній Республіці Крим і перемістилися на підконтрольну територію через декларативний принцип. Я маю на увазі, що людина повинна буде декларувати сама, що не отримає пенсійну виплату від держави-агресора. Адже підтвердити факт неотримання пенсії російською стороною наразі не є можливим. П'ята причина. Якщо пенсія призначена на підставі документів, що містять недостовірні дані, то за рішенням територіальних органів пенсійного фонду або за рішенням суду виплата пенсії зовсім припиняється. Скоро можуть додатися і інші причини для скасування пенсії. Це передбачає той же законопроект 9453, про який я щойно згадував. Ним українська влада пропонує позбавляти пенсії тих, хто протягом 6 місяців не зніматиме гроші з картки. Якщо документ ухвалять, то банки зобов'язані повідомляти про пенсійні рахунки, з яких протягом 6 місяців не знімали та не витрачали гроші. Як це буде виглядати? За 14 днів до часу Х банк зв'яжеться з пенсіонером і повідомить, що якщо той терміново не витратить гроші з пенсійної картки, то відомості про те, що він не користується коштами, передадуть до пенсійного фонду. Далі, через 2 тижні, пенсійний фонд зніме всю суму, виплачену на рахунок протягом 6 місяців. І якщо ви захочете повернути гроші, то доведеться пройти ідентифікацію. У Кабміні пояснює, що, мовляв, таким чином гроші перестануть нараховувати тим пенсіонерам, які загинули на окупованих територіях, та тим, хто вважається зниклим безвісти. Я слідкую за проходженням цього законопроекту. Напевне, до нього будуть внесені зміни та доповнення. Як тільки він стане законом, я одразу вас проінформую. Тримайтеся мого каналу. Ви завжди будете на коні. А тепер про надбавку у 20% до пенсії. Хто може її отримати? Це стосується переселенців, тобто тимчасово переміщених осіб та тих, хто проживає у гірських регіонах або переїжджають у таку місцевість. Коли ви знайшли прихисток у Карпатах, поцікавтеся у місцевої влади, чи ваш населений пункт має гірський статус. В Україні налічується 714 гірських населених пунктів, які розташовані на території Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей. Отже, місцеві пенсіонери можуть претендувати на отримання надбавки до пенсії. Акцентую вашу увагу на тому, що підвищення можуть отримати як жителі, які постійно мешкають у вищезазначених регіонах, так і переселенці. Однак переселенцям треба отримати статус жителя на території гірського населеного пункту. Щоб отримати доплату в 20%, потрібно звернутися у сільську, селищну чи міську раду, чи до місцевого ЦНАПу, тобто Центру надання адміністративних послуг, щоб отримати статус та посвідчення громадянина, який проживає, працює чи навчається на території населеного пункту. Посвідчення видається безоплатно впродовж 30 днів. При цьому необхідно мати і статус внутрішньопереміщеної особи із зазначенням нового місця проживання. Його можна отримати у перелічених вище місцях або за допомогою мобільного застосунку Дія. Отримане посвідчення потрібно надати в органи
пенсійного фонду. На сьогодні працює принцип екстериторіальності, тобто заяву про перерахунок пенсії можна подати в будь-який сервісний центр головного управління пенсійного фонду в області, незалежно від місця проживання або реєстрації. Також можна це зробити дистанційно через веб-портал пенсійного фонду. Варто зазначити, що на додаткові гроші у вигляді гірських можуть також претендувати отримувачі стипендій та іншої фінансової державної допомоги, які мають підтвердження проживання у горах. Надіюся, що моя інформація є корисною для вас. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати свіжу і своєчасну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!